Ende kann ich tun, ein Rabbi oder Pridrvili se črni oblaki, zasliši na nebu se strašno gromenje,
со сличи ветром все собрал управление, со сличи потоку горечи чумение, и чучи по концу все устали на себе. О, гуша, зала, снайте мне. Не бойся, дружка, не хитро истопи, не бойся, є речі. Не бойся кромення, не бойся потоку ті мої шумення, не бойся ветрові приясні вершення, леурно, леурно, оборні пети, леурно, леурно, кербозно єжи. А, майто постойно, пельмові плесалець, де є зложахнем, де нога почує, ні близьку. Ні близу до беле торчіє, де родона осала се вістра і зліє, палові шумичі, де ушка жили, леурно, леурно у барні плече. Вечір, і трев'яста се засукала, і далі отвора спустила, на бригу люблянце се трикрат завіла, плесале у валове шумичі планила. Мартинець, совігні човнаги, де речі. Al uscite, vide un novello di invece.